Ракета влучила в будинок за магазини, і це волною пішло сюди на ринок. Оце все просто це. Вперше від потужних вибухів у Новій Одесі о 4-й ранку прокинулась місцева жителька Вікторія. Від знайомого дізналась, що пошкоджений її магазин на місцевому ринку. Жінка одразу приїхала на місце. Пошкодження велике. Завдали матеріальної шкоди нормальної. Магазин, мені здається, не підлягає відновленню. А товар ще треба передивлятися, ще не знаю. Ну, пошкоджень багато і колосальні. О 4-й ранку я була вдома, почула, як в мене в будинку так нормально криша зашуруділа. Я підскочила, подивилася, як то виглядала, вроді би начебто тихо. А потім позвонили тут поруч магазин з меблями. Каже, що в твій магазин прилетіла ракета. І ми посеред ночі, ну, виходить, десь пів-п'ятої ранку поїхали дивитися. І вночі ще не так було страшно, думала, ще трішки там помяло, а сьогодні приїхали в день, то зрозуміла, що тут сквозний вообще прохід. Внаслідок вибухової хвилі пошкоджений заклад Анастасії. Я спала 4.09, я прокинулася від взриву, потужного взриву. Я вискочила на двір, ну нічого ніде не було, тихо було, все спокійно, а утром уже я узнала. Вибито вікно, розбомблені двері, розбиті дві вітрини з товаром, пошкоджений товар, дуже багато, все пошкоджено склом. Близько 36 житлових будинків зазнали руйнувань внаслідок ранкового прильоту російської ракети по Новій Одесі, повідомили в міській раді. Пошкоджений будинок Вікторії, яка проживає неподалік. Утром рано гарненько так бомбануло і посипались стекла. Сусіди сильно постраждали, а тут тільки в нас стекла повилітали і рами. Російська ракета влучила у приватний гараж. Вибуховою хвилею пошкоджено магазини, аптеку, кіоски та об'єкти цивільної інфраструктури, повідомив мер міста Олександр Поляков. Це був приліт близько 4-ї години ранку. Це сталося. В результаті вибуху у нас пошкоджено декілька десятків житлових будинків. Приватні підприємці постраждали, їхні кіоски, магазини і великі магазини також, які знаходились поблизу. Дякувати Богу, все добре. Поранених, ну, немає. Російські війська випустили по Новій Одесі дві ракети Х-59. Одну ракету знищили у повітрі, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.